Нові правила взяття на військовий облік чинні в Україні з 5 січня 2023 року. Постанова Кабінету міністрів України номер 1487 про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів впорядкувала низку норм. Не знаю, я не знаю, що мені не давали нічого. Ні повістку, нічого, так що я не знаю. Ні, нічого. Ну, виїжджати за кордон не можна, бо закон з 24-го чи якого. А більше нічого, нічого. Не знаю. Ну, як треба, так роблять. Прийняли новий закон, новий порядок обліку мобілізованих. Кладеться обов'язок по обліку мобілізованих на роботодавця частково, потім єдиний реєстр мобілізованих. Я вже не пам'ятаю в деталях, але ця інформація є в відкритих джерелах. Ніяких повісток у застосунку Дія. Попри те, що з постановою можна ознайомитися у відкритих джерелах, серед закарпатців ширяться чутки, нібито повістки роздаватимуть через портал Дія. Аби розставити усі крапки над «і», з перших вуст розвінчуємо міфи з фахівцями. Наразі про якісь видачі чи оповіщення громадян виклики до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки через портал Дію мови не йдеться. Що стосується змін, які стосуються порталу Дія та єдиного державного реєстру військовозобов'язаних, то дані зміни зараз знаходяться в розробці. Вони будуть стосуватися саме зміни прописки громадян, декларування місця проживання. У разі, коли це запрацює, цю процедуру можна буде зробити онлайн за умови, якщо громадянин стоїть на військовому обліку та йому присвоєно унікальний номер в єдиному державному реєстрі військовозобов'язаних. Тоді він зможе пройти прописку за нове місце проживання через додаток «Дія». Але поки це не працює? Наразі це знаходиться в розробці. Андрій Акімов наголошує, постанова затверджує порядок обліку. Мова про обов'язок актуалізувати інформацію про зміну місця проживання та інші дані. Кожен громадян має для себе знати, що у разі зміни місця проживання чи будь-яких його сімейного стану, стану здоров'я чи інших факторів, він зобов'язаний в 7-денний термін подати відповідні документи до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Окрім того, навіть якщо ніяких змін не відбулося, один раз на 5 років кожен громадянин зобов'язаний звернутися до територіального центру комплектування та звірити свої облікові дані. Новації торкнулися і військового обліку українців, які перебувають за кордоном. До 3 місяців на облік можна не ставати. У разі, якщо військовозобов'язані виїжджають за кордон більше, ніж на 3 місяці, вони зобов'язані також стати на військовий облік у відповідних дипломатичних відомствах. Ці ж дипломатичні відомства також зобов'язані допомагати у поверненні військовозобов'язаних у разі, якщо на це є законні підстави. Мова про українські консульства та посольства за кордоном. Крім того, керівники підприємств, установ та організацій теж ведуть свій внутрішній військовий облік. Вони особисто відповідають за правильність та достовірність інформації, яка вноситься в військово-облікові дані, звірку з територіальними центрами комплектування, сільськими, селищними та ЦНАПами, а також за прийом громадян, які відповідних військово-облікових документів не мають, на роботу. Тобто вони не мають права приймати громадян, які не мають військово-облікового документу. Андрій Акімов наголосив, що особи, які мають законні відстрочки від мобілізації, мають обов'язково звернутися до центрів комплектування для отримання відповідного документа. Також потребує уточнення питання, хто має право робити побудинковий обхід для уточнення даних. З метою достовірності ведення військового обліку у сільських, селищних радах та відповідних ЦНАПах, представники цих органів можуть здійснювати подворовий обхід військовозобов'язаних з метою опитування на предмет змін у його військово-облікових даних. Також постанова врегульовує питання отримання посвідчень учасника бойових дій. Для цього кожен військовозобов'язаний, який проходить військову службу, звертається до свого відповідного кадрового центру у військовій частині, де він проходить військову службу. А якщо військовозобов'язаний вже звільнений з лав Збройних сил України по різних причинах, він може ознайомитися з переліком документів, необхідних для отримання посвідчення учасника бойових дій в наказі міністра оборони номер 369. Або ж звернутися до територіального центру комплектування, де йому нададуть усі відповідні роз'яснення, а також допоможуть зібрати відповідний пакет документів.
Деякі пункти військового обліку залишилися незмінними. Зокрема, це стосується жінок. Як і було досі, медики та фармацевти жіночої статі стають на облік в обов'язковому порядку. А за власним бажанням – ті, які мають фах, споріднений з відповідною військово-обліковою спеціальністю, перелік яких затверджений Міноборони.